Студентка 4-го курсу Хортицької національної академії Дар'я Ніц свою роботу «Плакат» присвятила екологічній тематиці. Моя робота називається «Спасем природу». Моя робота має назву «Врятуємо природу». Сьогодні відбувається глобальне забруднення планети пластиком. Я зобразила виделки, які, як гострі предмети, вбивають нашу природу. І вона тримається вже з останніх сил. Композиція відкрита, вільна. Використала свої фотографії, шрифт малювала сама. Загалом, за словами старшої викладачки кафедри дизайну Хортицької національної академії Лариси Клімової, на виставці представлено близько 140 робіт 50 їхніх студентів. Від нашого навчального закладу так сталося, що найбільше учасників експозиція студентів графічного дизайну, тобто представлені спеціальності графічний дизайн, дизайн одягу, дизайн декоративно-прикладне мистецтво. А студентка 4-го курсу класичного приватного університету Олександра Самойлова представила публіці три свої роботи. Це графіка Дюрера, копія, батік із драконом та вітраж зі змієм. Виконано повністю різноманітно, тому що я намагаюся не зупинятися лише на одній техніці і намагаюся освоювати будь-який напрям. Від кафедри дизайну Запорізької політехніки представлено 40 робіт, каже Тетяна Яншуєва. Саме від нашої кафедри ми представили 40 робіт. Намагались, аби було охоплено декілька дисциплін. Тобто це рисунок, академічний живопис, графічний дизайн, це поліграфія, це і плакати, і графічні ручні роботи. Що представлено по живопису – це портрети, малюнки. Представлені й роботи тущу. Загалом, за словами кураторки виставки Антоніни Білявської, на експозиції представлено близько 350 творів студентів. Виставка включила дуже багато творів студентів, різноманітніших, різні жанри, натюрморти, пейзажі, декоративний живопис, різні техніки представлені, живопис, графіка, декоративне мистецтво, кераміка. Триватиме виставка-конкурс студентських робіт до 28 березня. Після цього, за словами організаторів, журі відбере переможців. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.